знаємо, що це пара тисяч, які там підтримуються наші вороги. Як ми можемо загравати ворогам? Хотіла, знаєте, мене завжди, нас завжди турбувало, куди йде гуманітарка Ахметова. От мені питання, от взагалі, ви над цим думали, що ця гуманітарка і багато інших, вони нам відомо куди. І чого від вас, від влади, немає гуманітарної офіційної допомоги, якщо ви так переживаєте за тих людей, які там живуть, так? І про це не чути, що от повезли туди, а чути лише за Ахметова і піариться. От так, знаєте, у людей ставиться питання таке, отак от нас люди, любить влада. Але зараз ви кажете про те, що там як вам жалко тих людей, які там живуть, любляться. Вони, так, да, вони там живуть, але що ви зробили для того, щоб вони відчували вашу любов і турботу? І я зрозумію, що ви втрачаєте навіть тих зараз, хто любить Україну. Вони починають думати, а чи турбується про нас? Ні, не турбується. За 3 роки вона нічого не зробила. Тож, якщо ви нічого не зробили, і ви не визнали досі, що це вороги, які там керують, то, можливо, краще все-таки прийти до іншої політики, яку ми вам пропонуємо.